Вітаю, друзі! Сьогодні ділюсь дуже класною ідеєю приготування закуски із листкового тіста. Ця закуска неймовірно проста та швидка в приготуванні. Смакота, яка з'їдається першою. З начинками завжди можна експериментувати. Гриби, фарш, кисломолочний сир, зелень. Подивіться на це. Вигляд говорить сам за себе. Ще й порція чимала виходить. Смачну шинку або ковбасу, яку ви любите, таку вибираєте. Нарізаю дрібним кубиком. Твердий сир 150-100 грамів. Натерти потрібно. Має бути смачним сир і той, який гарно плавиться. Трохи зелені, цибуля, петрушка чи кріп. Листкове тісто розморозила при кімнатній температурі. Тісто для цієї закуски краще вибирати бездріжджове. Лист пергамента, на якому буду випікати, присипаю борошном, щоб не прилипало тісто. Його теж присипаю. Розкатую спочатку один шматок і поряд так само ще один. Так, щоб його вистачило на усю площу дека. Під пергамент з розкатаним тістом підкладаю деко, на якому буду випікати. Усе тісто на декові. Щоб ця закуска була соковита і сир гарно плавився, тісто потрібно змастити майонезом із сметаною один до одного, або ж майонезом із кетчупом. Але трішки завжди додаю чорного меленого перцю. Тісто змастила. Тепер викладаю начинку. Кубиками порізана шинка, твердий тертий сир та для свіжості і аромату трохи зелені. У мене зелена цибуля із петрушкою. Далі ще один лист пергаменту, присипаю борошном, розкатую тісто, яким зверху буду накривати поверх начинки. За допомогою цього ж пергаменту це доволі легко зробити. Ось так. Вилкою ось таким чином закріплюю краї тіста. Можна посередині теж закріпити, хоча це не обов'язково. Все рівно потрібно буде розрізати його. Верх тіста змащую жовтком, в якого я додала трохи молока. І для того, щоб було красиво, присипаю зернятами сезаму. Перед випіканням потрібно розрізати ножем на рівні частини повздовж та поперек, щоб вийшли кубики невеликого розміру. Випікаю при температурі 200 градусів приблизно 20-30 хвилин до утворення рум'яної скоринки. Подивіться, яка краса! Після випікання, поки ще тепле, прорізаю ножем ще раз. Друзі, однозначно рекомендую. Смакує та виглядає така закуска неперевершено. Плавлений сир, всередині, зверху рум'яна скоринка. Від душі усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Завжди рада вашим відгукам. Усім пока, до нових цікавих відео!